зірка. 10 днів семирічна Катруся не розмовляла. Двічі дівчинка потрапила під обстріли російських військових. На початку березня її родина переїхала з Комишувахи до Новоіванівки. На думку батьків, у більш безпечне місце. Спокійне життя тривало до травня. Нам в будинок прилетіло два снаряди. Один прилетів на кухню, а другий прилетів у залу. В цей момент, на дивом, діти були вдома всі. Що не в дворі. Якби були в дворі, то дітей б у нас вже не було. Був такий мощний взрив, і діти забігли до мене в кімнату, і мамусечка родненька, це що каже, все. Я їх накрила собою, і почалося щось страшне. Ми думали, що це все. Про те, що хату обстрілюють, батько Віталій Сіров почув на роботі. Одразу ж побіг додому. Добігала, ну, вроді притихла, так метрів 30-40 оставалось, і вторая бомба взорвалась, касетна ета. І все, почало воно взриватися, я ж бігу, все кругом взривається. Ну, от мене два рази накрило. У мене ноги посекло, кишки резали. Контузія була, там, ну, таке. Дві операції, 6 осколків витягнули. У родині виховують шестеро дітей. Заради їхньої безпеки знову наважилися на переїзд. Повернулася до рідної Комишувахи, згадує Жанна Шпірна. Чоловік, виходить, поїхав в обласну, а я з дітьми залишилася в Комишувахі. І буквально через неділю десь туди прилетіло 22 снаряди. У нас лопнув підвал напополам, все, Катруся перестала розмовляти. Після цього взагалі все в мене їли. Я вирішила, що треба виїжджати з Запоріжжя. Це була остання точка. Багатодітна родина евакуювалася до Запоріжжя 17 травня. Прихисток знайшли в одному із центрів для переселенців. Тоді у відносно ще безпечному Запоріжжі можливість розмовляти повернулася до Катрусі за 10 днів. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.